Вітаю всіх. Що хочу зробити? Хочу зробити повідомлення по фонду. Так, Innovative Growth Invest Fund. Дивіться, маємо групу, закрита ця група для інвесторів фонду. Маємо на даний момент 16 інвесторів фонду, і так виглядає наша група. Що тут ми маємо? В цьому місяці додалася група навчання, в якій ми навчаємося трейдингу і так далі тому подібне. Ви бачите, що є навчання, це проста методичка, також далі є відеоурок по заняттю і є стрім, в якому розбираються всі питання по даному уроці. Цей відеоурок не особисто наший, а був закуплений для інвесторів, тобто і фонд зробив інвестицію в своїх інвесторів. Тобто інвестора робили інвестицію в фонд, а зараз трохи навпаки, фонд робив інвестицію в своїх інвесторів. І ми закупили навчання у одних із провідних, скажімо так, навчальних закладів, так, які навчають саме трейдингу. Тобто в минулому місяці, в червні місяця, була додана папка, точніше, графа, скажімо так, навчання, і ми навчаємося, наші інвестора навчаються. Що саме по фонду? Ви можете бачити, що на жовто зазначено з 1.06 це інвестиція і інвесторів в фонд. І ви можете бачити, зараз ми проведемо дослідження, скільки інвестора проінвестували. І ви бачите, що на даний момент проінвестовано $474. Що по коштам, які були проінвестовані. Вони відразу були закинуті в роботу. Тобто на червоно ми бачимо, що позначено токени, які ми купляли і на яку суму ми купили. Тобто ви бачите, що було заінвестовано 474. І зараз вам покажемо, наскільки ми купили. І ви бачите, що на $540 були закуплені токени, тому що деякі кошти у нас були в фонді, які проінвестовані раніше, плюс по одному токену ми закрили прибуток, ну тільки $7 вийшло закрити, так, бо він достиг нашої цілі. Що по нашому портфелю? Портфель зараз в просадці, і на даний момент нереалізований прибуток або убиток у нас мінус $37. Тобто ми в просадці. А на даний момент реалізований прибуток у нас плюс $540. Ну і общий прибуль убиток плюс $502. Фонд існує, нагадаю вам, із вересня 2023 року. Майже рік існує. Був час, коли ми були дуже гарною прибилі. Щось ми зафіксували, а щось не зафіксували. Також у нас є, ви бачите, по прибилю убиткам якісь токени, наприклад, тон, так, ми брали по середня ціна покупки 2,21, зараз 6,59, і в загальному у нас плюс 259%. Звичайно, є якісь токени, які є у нас просадки. Ви бачите, є там мінус 78% просадки. Тобто ці токени, які в нас в просадки, звичайно, ми добираємо і будемо добирати. У нас є свої конкретні цілі, до яких ми йдемо. Також в алертах ви можете бачити, що у нас є, порахуємо зараз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 токенів на даний момент в нас є, і які ми можемо добрати згідно наших цілей, так, для того, щоб просто на цьому заробити майбутнє. Приклади покажу. Є у нас токени, які є фундаментальні, також є токени, які є не фундаментальні. Наприклад, NIR.
Це фундаментальний токен, який ми маємо набрати на 100 доларів. На 100 доларів маємо набрати. Ви бачите, що на даний момент ми набрали його тільки на 30 доларів, тобто у нас ще є час добрати його на 70 залишившихся доларів. Плюс ви бачите інформацію, то, що ми один раз замикали позицію і витягли 24 долари профіту. Тобто, якщо брати таких монет, ми маємо зараз скажу, скільки точно маємо, плюс-мінус 100, 102, то мінус 5, то 97 токенів. На даний момент ми маємо 97 токенів, із яких я в одному з попередніх відео розповідав, що ми десь токенів, зараз скажу точно, скільки вдалося токенів набрати вже на нашу відносно нашої цілі. Ви бачите, що набрано на 100%, то є ARB, EOS, MANA, $13 токенів ми маємо набраних согласно наших цілей, а також є залишили багато токенів, які не є фундаментальні в нас токени, то ті ми набираємо, наприклад, на 50 доларів. Ми можемо значити, наприклад, там VMX. Так, VMX ми набрали вже на 50 доларів і ми чекаємо якусь ціль по цьому токену. Наприклад, візьмемо VMX і в нас є зазначена ціль, що ми чекаємо по 24,68. І середня ціна у нас покупки $1.70. А це значить, що при тому, якщо ми продамо по 24,60, то із наших 50 доларів заінвестованих буде профіт 755 доларів. Це є багато. Можливо, звичайно, ціна не дійде до цього значення, так? Можливо, вона піде ще вище, тобто це ми вже будемо бачити ближче до того часу, коли буде приближатися ціна. Також, дивіться, приберемо тільки тут одне по луні. Із тих коштів, що ми зараз інвестували, так, в нас зараз інвестованих коштів є 3000 щось там, не пам'ятаю. Зараз скажу, скільки точно є коштів. Зараз є 3500 у нас інвестовано коштів в фонд, тобто інвесторами фонду є 3500 інвестовано. І якщо всі токени достигнуть тих цілей, які ми собі поставили, то у нас буде профіт 200 тисяч доларів. Тобто це якщо умова так виконується. Звичайно, може бути більше, звичайно, може бути менше. Цього ніхто не знає, але нас зараз 16 чоловік в фонді, так? Якщо поділити 200 тисяч доларів на 16 чоловік, то вийде в порядку 12,5 тисяч доларів на одну людину. Плюс в нас зараз, якщо брати в середньому 3500 і 16 інвесторів, то кожен інвестор в порядку 200 доларів заінвестував. Тобто із 200 зробити 12500. Я думаю, це буде круто. Можливо, ми зробимо менше, можливо, ми зробимо більше. Я схиляюсь до того, що ми заробимо, звичайно, трохи менше, але ринок може зробити так, що ми заробимо і набагато більше. Тому, якщо маєте бажання приєднатися до нашого фонду і розвиватися разом з нами, також приєднавшись до фонду, ви отримуєте доступ безкоштовно до всіх відеоуроків, до всього процесу навчання. І це не є так, що ви йдете в якийсь заклад, навчаєтесь, ви платите якусь квоту, тому що за таке навчання ви самі, як будете навчатись, ви можете заплатити від 500 до там, не знаю, 3 і навіть 10 тисяч доларів.
Тут же що ми пропонуємо? Ви інвестуєте від $100, поки це ще $100, ціна буде змінюватися, вона буде підвищуватись. Ви інвестуєте, наприклад, $100 сьогодні, отримуєте доступ до навчання, отримуєте доступ до всього. Плюс також при досягненні цілей, які ми поставили, так, всі кошти будуть поділені в відсотковому відношенні до кожного інвестора, хто скільки інвестував. Наприклад, якщо інвестор інвестував там, не знаю, $1000, так, то він буде мати, скажімо так, 10% пул від всього маркету, від всієї інвестиції, що має фонд. Що це значить? Якщо ми заробили $200,000, так, то цей інвестор, який інвестував $1000 і буде мати 10% від загального гаманця фонду, то він отримує $20,000. Звичайно, той, хто інвестував більше, той отримає більше, і той, хто інвестував менше, той отримає менше. В принципі, все логічно, все зрозуміло. Нема ніяких секретів. Всі інвестора отримують інформацію, в принципі, кожного місяця, де їхні кошти інвестуються, куди їхні кошти інвестуються. В принципі, я думаю, це все ясно всім. Якщо маєте бажання, звичайно, приєднуйтесь. Якщо не маєте бажання, тоді просто спостерігайте за нами, як ми будемо розвиватися і на цьому заробляти. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.